Близько 9 години ранку сьогодні неподалік пам'ятника Данилу Галицькому відправляли дітей воїнів АТО, полонених та загиблих на Сході. У відпочинковий табір. Серед них і 13-річний Михайло, брат загиблого бійця АТО Павла Баса. Каже, у таборах відпочивав уже не раз. Від цього очікує нових знайомств та вражень. Я був в Карпатах, в Хорватії, і ще там не за кордоном забув. Що очікуєш від цього табору? Нових емоцій. На відпочинок дітей проводжали дорослі. Пані Марія розповіла, що хвилюється, адже вперше відправляє у табір своїх сина та дочку. Переживання є і боїмося, звичайно. А діти з яким настроєм їхали? З настроєм таким, що як-то захоплюючим, але і теж переживання, бо вони перший раз десь їдуть окремо, що самі тільки. Ніна – сестра полоненого Олексія Кодьмана. Їде у табір допомагати вихователям. Її син Олександр – похресник Олексія. Буде там відпочивати. Каже, у полоні брат із 15 листопада 2015 року. Серед 40 полонених із ним ще двоє тернополян. Вони знаходяться у Макіївській колонії. Єдина можливість з ними зв'язатися – це листи, які проходять через Мінськ. Розповідає, разом з іншими родинами полонених роблять все можливе, аби швидше повернути воїнів додому. Працюємо над тим, щоб, звичайно, якомога швидше пришвидшити обмін хлопців, так як російська сторона ДНР і ЛНР вимагає повного обміну всіх на всіх. Для цього Україна провела зараз верифікацію полонених, але так як говорить українська сторона, вона не може провести верифікацію понад 160 осіб, які вже вийшли, які вже відбули покарання, вже не знаходяться ніде, і Україна не може їх опитати. А Донецьк, Луганськ, так нам говорять, вони їх вимагають, щоб їх опитали. Ти вже був на морі? Так, один раз. Ще два. Я точно не пам'ятаю, один або два. Будеш скучати за рідним? Так. А за Олексієм скучаєш? Так. А що ти можеш сказати ще про Олексія? Що він поскоріше повернувся, що дуже люблю. 35 дітей з Тернопільщини і 17 із Сходу поїхали на відпочинок у селище міського типу Затока Одеської області. Їхній вік від 10 до 15 років. Житимуть вони у приватному пансіонаті триповерховому будинку, з якого до моря декілька метрів. Окрім плавання, для них підготували і іншу програму, кажуть організатори. Білгород-Дністровські волонтери і одеські обіцяють кожні два дні три концерти, екскурсії. Одеські волонтери обіцяють дельфінарій, Потьомкінська лестниця, катакомба, показати Чорне море. Тобто по максимуму будемо використовувати всі наші зв'язки, всі наші ресурси, щоб дітям заставити, надати задоволення, щоб вони дійсно відпочили, набралися сил і з новими силами наступний навчальний рік. Організатори дійства – волонтерська група «Схід і Захід єдині» спільно з Тернопільською міською радою. Це лише перша відправка. Плануємо, що через 2-3 тижні буде йти наступні відправки дітей. Крім того, вже в червні заплановано дві поїздки дітей, учасників АТО з Тернополя, на відпочинок в Литву. Наше місто-партнер в Литві готове прийняти дітей, розмістити їх, дати їм можливість для відпочинку. Ну і з свого боку ми готові прийняти, розмістити дітей з Сходу, якщо вони будуть мати бажання відпочити в Тернополі. У таборі діти відпочиватимуть 2 тижні. Після того відбудеться наступний заїзд, який триватиме до 29 червня.